Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Ми продовжуємо говорити про трагедію в Оленівці. Маю нагадати вам про те, що Росія вбила українських військовополонених саме в цьому концтаборі. От з того, що ми маємо наразі, з'явився список, який публікують саме російські пропагандисти. Нібито вже вони стверджують, що там є 50 вбитих, 73 поранених. Зрозуміло, що цей список неможливо перевірити, не спростувати, не підтвердити цю інформацію. Що ми маємо наразі, ми будемо говорити з нашою наступною спікеркою, це Олена Толкачова, вона є керівницею патронатної служби Янголи Азову. Пані Олено, вітаю вас, чи чуєте нас? Вітаю, так, чую вас добре. Тож, яка остання інформація, яку ви маєте інформацію наразі про те, що відбулося в Оленівці? Дивіться, у нас немає жодної інформації з офіційних українських джерел про те, що саме відбулося. Немає конкретики, немає конкретних цифр щодо загиблих або поранених. Також у нас немає, звісно, що немає списку. Ми зараз не маємо можливості звірити ті списки, ті дані, які розповсюджуються мережами через російські пабліки та інші непорядні іноземні пабліки. Хоча батьки постійно нам дзвонять, пишуть і перепитують, знаходять в цих списках своїх родичів, але, на жаль, ми навіть не можемо ні підтвердити, не спростувати, чи живий, чи загинув, чи поранений їх родич. Ситуація дуже складна через те, що ми не можемо добитися ніякої нормальної, адекватної відповіді, чіткої від, наприклад, Червоного Хреста. Чи в них немає можливості туди добратися, їх не пускають, або вони мають, можливо, якісь домовленості, просто чекають, коли їх туди запустять. Вони просто мовчать і подають такі нейтральні заяви, що ми передали запит на те, щоб нас допустили до місця події. Ми контактували з Міжнародним комітетом Червоного Хреста і нам повідомили, це не є таємна інформація, нам просто повідомили про те, що так, ці переговори ведуться, що це вони дуже, як це правильно сказати, крихкі, це неправильне слово, але все рівно, що от саме тому вони відмовилися, наприклад, говорити про це в нашому ефірі, сказали, що ці переговори є, і от ми знаємо, що з боку Дмитра Лубінця, так, омбудсмана українського, він закликав Міжнародний комітет Червоного Хреста організувати відвідання ними зруйнованими росіянами колонії в окупованій Оленівці. І от ви знаєте, ми тільки що говорили, буквально 10 хвилин тому, ми говорили в нашому ефірі з волонтером Костянтином Величком, він саме перебував в Оленівці, він один з тих людей, хто пережив Оленівку. І він нам сказав, що слухайте, там куди помістили наших військових, так, військовополонених, то зрозуміло, що їх могли туди помістити тільки для того, щоб щось таке зробити, щоб всі інші в цій колонії не розуміли, що там відбувається. Я хочу запитати у вас, коли і звідки ви дізналися про цю трагедію, та що сталося, я так розумію, вчора? Перше, ми дізналися так само з інтернет-пабліків, тому що у нас зв'язку з колонією немає. Ми не маємо можливості з ними ніяким чином взагалі зв'язуватися. Я знаю, що тільки є, наприклад, зв'язок між Генеральним штабом, відділом військово-цивільного співробітництва щодо обміну тілами, і ми постійно з ними співпрацюємо, але щодо обміну полоненими, цим займається Головне управління розвідки, і навіть вони ще не написали ніяких коментарів, ми дізналися це, знову ж таки, з російських пабліків, і вже потім почали зв'язуватися з Головним управлінням розвідки,
Зеленський і Генеральним штабом, щоб вони підтвердили цю інформацію. Вибачте, знаєте, що хочу запитати? От також ми ж для того, щоб дізнатися, чи насправді відвідував міжнародний, ну, представники Міжнародного комітету Червоного Хреста, чи вони відвідували наших військовополонених, ми почули таку інформацію, що насправді один з таких візитів був, от як розповідав нам саме волонтер, якого там тримали, він сказав, що ну от азовців помістили в одну з будівель, яку там самі полонені і ремонтували, так, і що був такий візит. І от омбудсман також Дмитро Лубінець нам сказав про те, що Міжнародний комітет Червоного Хреста нічого не повідомляє владі, але він контактує з родичами. Чи були такі контакти, чи можете ви це підтвердити? Не можу підтвердити контактів Червоного Хреста з родичами, тому що наразі родичі контактують з нами, вони особисто зі мною і з дівчатами з моєї патронатної служби переписуються постійно, ми на зв'язку, і вони самі жаліються на те, що не можуть отримати інформації від Червоного Хреста. Але ж давайте будемо чесними, що Червоний Хрест, якщо немає можливості туди потрапити офіційно і немає можливості отримати списки офіційно, він не може повідомити родичам будь-яку інформацію. Він не може сказати, що от ми на власні очі бачили, що ваш син живий, знаходиться в лікарні. Ми не можемо підтвердити, що ми бачили списки загиблих і можемо підтвердити разом з незалежними експертами, що ці люди загинули. Поки цього не станеться, ми не зможемо на 100% бути впевненими, в якому стані знаходяться наші полонені. Єдине, що дійсно наші хлопці, які були повернуті з полону, вони кажуть, що будівля, в якої стався цей вибух, була на території промзони так званої, і їх перемістили туди незадовго до того, як це все сталося. Є аналітика по відео, де хлопці, які розуміються, да, військовій справі, кажуть, що там дуже чітко видно, що це вибух не ззовні, а вибух із внутрішньої сторони будівлі. Тому це єдине, що ми можемо коментувати, це те, що ми побачили на відео. Заспокоїти батьків ми також не можемо, бо ми не маємо правдивої інформації, розумієте? Також, якби була можливість Червоного Хреста хоча б поїхати в лікарню в Донецьку, бо все ж таки це не такий режимний об'єкт, як колонія, то тоді б ми хоча б дізналися про долю хлопців, які залишилися в живих. Так, які були поранені, так. А от, в принципі, чи є у нас інформація щодо того, скільки азовців тримають в цій Оленівці? Тут я можу тільки посилатися на те, що повідомляли російські Міноборони ще 19 травня. Ну, я не знаю, чи можна їм вірити, але от, ну, не впевнений, але впевнений, що не можна. Так от, вони повідомляли, що 16 травня з Азовсталі вийшли 1730 українських військових, ну, і 80 з них поранених. І ми ж не знаємо, яку частину з них відправили в Оленівцю, в Оленівку, яку в Донецьк, кого в Росію. Чи взагалі в нас є розуміння того, скільки азовців можуть перебувати в Оленівці? Я можу вам просто приблизно назвати цифру. Це близько 900, але ми кожен день на зв'язку з Національною гвардією ми постійно зустрічаємося або з головним управлінням розвідки, ми з іншими волонтерськими групами зустрічаємося, звіряємо постійно списки, обдзвонюємо родичів і іноді знаходимо людей, які там по спискам не мали знаходитися. Є такі випадки, коли в Оленівку просто привозять полонених з інших місць. І ми постійно ці списки доформовуємо і передаємо в це інформаційне бюро, яке займається зараз збором інформації. Я вибачаюсь, як правильно називається, може ви мене поправите, НІБ.
Національне інформаційне бюро. От туди стікається вся інформація, і у них вона, скажімо так, сама точна інформація по цифрам, але знов таки через те, що у нас немає прямого контакту з ворогом, ну в принципі його і бути не може. А організація Червоний Хрест, єдина, яка б могла якимось чином бути посередником, вона туди майже не допускається. Ну по нашому запиту взагалі нічого не можна, так сказати, возжелати. Таке російське слово вже скажу, тому що вони на свій розсуд впускають або не впускають туди міжнародні спостережені організації. І я так розумію, що цей формат, який зараз світовий існує по нейтральним міжнародним організаціям гуманітарним, які б могли бути посередниками в конфлікті, він просто себе вичерпав. В цьому конфлікті я просто вже не бачу сенсу, хоча б якось на офіційному рівні цієї співпраці точно немає. Я знаю, що вони приїжджали, що Червоний Хрест приїжджав в Оленівку. Ми бачили кадри, як вони через решітку спілкувалися з азовцями. І азовці, це, які вийшли з полону, підтверджують, і от ваші слова це підтверджують. Але ж це єдиний раз, коли ми бачили це відео, просто відеозапис цієї зустрічі. Які ще були домовленості, просто ніякої офіційної інформації нема. Ну, на жаль, ми не можемо навіть отримати її від омбудсмана. А от ті азовці, яких обміняли, які, на щастя, вже перебувають на волі, то що вони розповідають, в яких умовах тримають захисників Маріуполя? В основному хлопці, які були обмінені, вони знаходилися в лікарнях, більша частина. Тому тут немає об'єктивної картини повної, як їх там, в яких умовах їх тримають. Єдине, що декілька хлопців казали, що трошки краще, ніж на Азовсталі. Але зрозуміти їх психологічний стан, задавати такі питання зараз не дуже коректно. І нам рекомендують спеціалісти, психологи і психіатри, які мають досвід роботи з такими бойовими травмами і з полоненими, дати час хлопцям відпочити, бо вже з першого дня до них підходили журналісти і хотіли отримати від них максимальну кількість інформації. Вони були дезорієнтовані і хотілося б донести до журналістів і до людей, які хочуть отримати інформацію, можливо, до родичів, тих, хто надалі залишається в полоні, що не можна зараз, перший місяць після того, як хлопці вийшли з полону, вимагати від них детальної інформації і опису подій, бо для них це продовження психотравмуючого стану, і вони ще перебувають в такому послушному состоянні, вони не перейшли ще з цього свідомості полоненого, розумієте? Вони будуть просто розповідати, як на допиті. І для них буде продовжуватися психотравмуюча подія. Тому я хочу звернутися до журналістів, які постійно шукають змоги взяти інтерв'ю у тих хлопців, які вийшли з полону, все ж таки дати можливість їм соціалізуватися, перейти до тями і вже потім поступово брати у них якісь коментарі. Ну, зважаючи на те, так, що вони пережили, це дуже зрозуміло. Я ще хотів запитати, ви ж точно бачили оті відео, які публікують російські пропагандисти з пораненими, під час того, що вони зробили в Оленівці, те, що росіяни підірвали, ми так розуміємо, цю будівлю. Які висновки ви можете зробити з цих відео? Ми там одне, яке мені запам'яталося, де запитують одного з хлопців, «Как тобі екстракція?» Тож, які висновки можна зробити з цих відео і навіщо їх роблять? Це, звичайно, робиться для російського внутрішнього ринку.
пропаганди. Що вони хотіли цим показати, наприклад, українцям, я не розумію, бо це тільки ще більш розлючує і ще більше і більше людей готові просто голими руками душити. Я вибачаюсь, але я просто вже не можу стриматися. Ці відео ніяким чином не можуть запугати українську націю або зробити якісь висновки і, наприклад, почати йти на якийсь діалог або на примирення. Я взагалі не розумію сенсу цих відео для України, для України, для нас, як для нації. Це тільки розлючує ще більш людей. А то, що це для внутрішнього користування Росії, то це, ну, зрозуміло, що їм потрібно показувати постійно досягнення російської армії і також робити пропаганду на наших хлопцях, на наших воїнах, показувати їх у стані безпорадності. Тому... Ну так, ми розуміємо, про що йдеться. Так, так, а вже ж. Пані Олено, мабуть, останнє, що вас запитаю, от повідомляючи про цю трагедію, яка сталася в Оленівці, патронатна служба Янголи Азову серед іншого написала про те, що була проведена пропагандистська робота і знятий такий людожерський фільм про Азовсталь. А що це за фільм? Там він гуляє в... Це фільм, який гуляє в якихось також російських пабліках, де показують інтерв'ю, так зване, інтерв'ю-тередопит з нашими військовополоненими. І показують, як вони в полоні тримаються, як вони розмовляють, що вони такі трохи знахабніли. Це також все для внутрішнього користування, для того, щоб накручувати і оправдати те, що робить Росія зараз на території України. Вони хочуть просто демонізувати всю українську націю і таким чином спробувати залучити, можливо, якихось добровольців до участі у війні з Україною. Але мені здається, що це ніяким чином не впливає на бажання росіян добровільно залучатися до війни з Україною. Але не здивуюся, якщо все ж таки ця пропаганда спрацює. Пані Олено, дуже дякую вам, по-перше, за цю розмову, по-друге, по-перше, хочу подякувати за те, що ви робите. Олена Толкачова, керівниця патронатної служби Янголи Азову, була з нами на зв'язку. Весь цей день ми говоримо саме про ту трагедію в Оленівці, яка сталася. Росіяни вбили українських військовополонених, які там трималися, які там були. І зараз же є інформація, ну, ми не можемо її підтвердити, на жаль або на щастя, що вже є близько 50 вбитих і 73 поранених, це такий є список, але зрозуміло, що цьому списку вірити не можна. Ну і от з того, що ми маємо, це те, що Збройні Сили України, Служба безпеки України, Головне управління розвідки, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини зробили спільну заяву. І вони вимагають від ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста, які виступали гарантами життя та здоров'я українських військовополонених, негайно відреагувати на терористичний акт, здійснений Російською Федерацією. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.